До війни орендовували поля. Десь близько 500 гектарів землі у нас на двох чоловіків. Він і я приватні підприємці, тому у нас такий приватний бізнес, домашній, сімейний. Ми виїхали 26 березня, коли тут сильно були обстріли вже. Ну, де ти треба? Ти ніде не треба, да? Тільки вдома у себе. Закриваєш глаза, лягаєш в чужій хаті, думаєш, представляєш, що ти у себе в хаті. Відкриєш глаза, і це все був сон, і ти зараз будеш у себе вдома. Ні, відкрив, ти не вдома. Повернулись ми 10 листопада. Зразу була сильна така розтерянність. Чоловік взагалі лежав, вставати не хотів з кроваті, у нього була така депресія. Село взагалі сильно пострадало, все. Комбайн був прямий приход, хату розбило, побили склади, весь бізнес уничтожили. Це наша сонячна підстанція, яка навіть не встигла нам попрацювати. Це наш другий склад, був повний, підверх соняшником. Загорається і, мабуть, місяць він горів. Поля в нас і заміновані. На полі знайшли, коли намагалися розмінувати. Говорять, що це з вертольота ракета була. Ще на полі я не знаю, скільки там його тисяч. В селі води немає. У нас люди що до війни приходили, постійно брали воду. І приходять люди, і зараз поставили бочку, там краники, і люди приходять, набирають там воду. Допомогла наша красунечка, наша внучечка, то що родилася, вона нам допомогла. Поняли, що життя продовжується, як би там не було, треба нам далі робити. ФАО надала нам насіння, комбикорма, ваучер на відбудову. Це все вже по-новому перекрите, це нічого не було. Ні, воно мої гусі, курочки. Я так єлі дождалась, поки їх опять покупляла. Я усе люблю. Кормлю, ращу, туди зарубаю, обскубаю, дуже смачно. Щось просять, їсти хочуть. Ось це моя найлюбіша забота.